На календарі 3 січня, неділя. Сонце зійшло о 7 годині 35 хвилин, захід о 16 годині 17 хвилин. Місяць у Скорпіоні йде 23-я місячна доба. За астрономічним календарем 3 січня Земля знаходиться в перигелії, тобто вона розташовується на найменшій відстані від Сонця. Наші пращури помітили, який день 3 січня, таким буде і вересень. Червоне сонце на сході віщує за метіль. Якщо цього дня багато снігу, то можна очікувати хороший урожай хліба. А якщо сніг не вкриє землю, то врожай у цьому році буде бідним. А ось якою буде погода 3 січня, дізнаємось далі. За повідомленням Українського гідрометцентру 3 січня 2016 року, у Миколаєві та області небо буде вкрите хмарами тільки вночі. Вранці воно очиститься та буде ясним до самого вечора. Вітер північний 2-3 метрів за секунду, атмосферний тиск 773 мм ртутного стовпчику. Вологість повітря 54%. В Миколаєві вночі температурний стовпчик зупиниться на позначці мінус 13, а в день мінус 7. На території області у Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові та Снігурівці вночі температурні показники коливатимуться в таких межах – мінус 15, мінус 9, а в день – мінус 7, мінус 9. Це був прогноз погоди, а далі наш астрологічний гороскоп. Овен. Стабільний емоційний фон, внутрішня стійкість допоможе вам виробити вірну тактику в тому, що стосується вирішення робочих завдань. Ви зможете очолити робочу групу при веденні будь-якого загального проєкту. Проявивши ініціативу, у вас є всі шанси заручитися симпатією і підтримкою керівництва, а також досягти нових кар'єрних висот. Тілець. У тельців загострюється потреба в стабільності та надійності. Навряд чи зараз ви готові до якихось радикальних змін у роботі або відносинах з іншими людьми. Однак сама обстановка може підштовхнути вас до тих чи інших змін. Зірки радять не ігнорувати назрілі потреби в певних нововведеннях. Інакше ви впустите сприятливу можливість досягти бажаного. Близнюки. Близнюкам не варто відкладати в довгий ящик регулювання поточних питань, нехай навіть вам і не хочеться зараз себе чим-небудь обтяжувати. Вам доведеться на якийсь час відкласти свої особисті інтереси і бажання в ім'я високих цілей. Рак. Ракам необхідно завершити раніше розпочаті справи, але поки не приступати до вирішення нових завдань. День підходить для підбиття підсумків, оцінки результатів попередньої діяльності, можливі окремі зміни в близькому оточенні, сімейній обстановці, у фінансових та житлових питаннях. Лев. Якщо за останній час у вас накопичилось багато невирішених питань, то сьогодні є шанс розібратися з усіма ними разом або з більшою їх частиною. Для цього вам варто проявити максимум цілеспрямованості, ініціативності та рішучості. Діва. Дівам сьогодні не рекомендується проявляти підвищену активність, особливо в тих питаннях, де у вас мало досвіду або недостатньо знань. Не вітається публічність, надмірна відкритість. Постарайтеся вести себе однаково дружелюбно з усіма. Ділитися важливою інформацією можна лише з добре перевіреними, надійними людьми. Терези. Терезам зірки радять приділити основну увагу завершенню поточних справ. Вам необхідно звільнитися від вантажу турбот і проблем для того, щоб побачити нові перспективи тієї чи іншої справи, безперешкодно рухатись в обраному напрямку. Скорпіон. Важливі зустрічі, підписання договорів, угод, наради по роботі, а також великі покупки, поїздки – все це краще перенести на інший день, щоб уникнути можливих непорозумінь, плутанини в справах. Бажаний контроль над емоціями, різкі перепади настрою можуть внести розлад у значущі для вас стосунки. Стрілець. Сьогоднішній день вдалий для стрільців, які люблять свою роботу. У взаємовідносинах з колегами постарайтеся проявити дипломатичність, повагу до думки співробітника. А ось завершення дня краще провести в колі друзів. Козиріг. Козирогам в цей вихідний показана помірність в усьому. Не поспішайте з проявом ініціативи, якщо не впевнені в успіху того чи іншого підприємства. Не варто брати на себе підвищені робочі навантаження, надмірно захоплюватися спортом. Водолій. Водоліям не варто поспішати з висновками, приймати важливі рішення в поганому настрої. Важливо дотримуватися об'єктивності, покладатися у вирішенні завдань на логіку, намагаючись передбачити можливі наслідки тієї чи іншої ситуації. Риби.
Атмосфера вихідного дня несприятлива для риб. Ви можете переоцінити свої сили і можливості і замахнутися на виконання непосильного завдання. Через що вірогідні розлади, розчарування, занепад духу. Зірки радять дотримуватися звичного графіку, не проявляти ініціативу там, де це не потрібно. Це був астрологічний гороскоп. Вдалого дня, на все добре!